такое впечатление, что у дома где-то стена отвалилась. Ну, вот настолько сильный грохот был. Чергове обвалення. На цей раз у відомій пам'ятці архітектури будинку Лібмана на розі Садової та Преображенської. Не витримало перекриття між п'ятим поверхом та горищем. Зв'язано це з постійним затопленням всього дому, учитывая то, що вже в течение года, в сентябрі ровно год буде, як криші на домі нет. На щастя, ніхто не постраждав. Зараз в цьому будинку живе всього кілька сімей. Ось тільки квартира однієї з них прямо під цими завалами. Люди бояться, через надмірне навантаження може не витримати і їхня стеля. В принципі, тут всі ці перекриття, вони дерев'яні, вони довго мокли. Тому, в принципі, тут вон ще є провали, це в іншу кімнату йде. А прибирати все сміття поки ніхто не поспішає, скаржаться місцеві мешканці. Дзвонити в усі інстанції люди почали одразу. Реакція була, чиновники прийшли у той же день, кажуть люди. Ось тільки на цьому все і скінчилося. От ми стоїмо і ждемо, що буде далі. Єдине, що ми в ожиданні дождя зробили, це наш сусід, от цією синій пленкою, купленою за свої гроші, він укріпив верх, щоб, не дай Бог, більше не йшли осадки. Щодо покрівлі, роботи з її відновлення в рамках реставрації пам'ятки почалися ще в минулому році компанією «Укрспецпроект». Дах тоді повністю зняли, але так все й залишили. Після численних скарг до управління капітального будівництва замовника робіт все ж таки пообіцяли зробити тимчасові перекриття для захисту старовинної пам'ятки від опадів. Було це ще півроку тому. Напевно, цей тент і є обіцяний захист. Якщо в цій частині горища за ним ще доглядають мешканці будинку, то сюди заходити вони вже бояться. Там взагалі краще не ходити, тому що криша там вже два роки стоїть не накрита. А тут це не порвано, тому що мій батько лично це все дополнительно закріпляв після того, як неізвісна нам компанія приходила і якоби тут це зробила, накрила в февралі місяці після того, як вже був сніг, дожди і все що угодно. Там это все порвало ветром, естественно, потому что оно не рассчитано на долгосрочное использование. Обвалення в будинку Лібмана прокоментували і в мерії. Там в усьому звинувачують підрядника. Мовляв, все робилося без узгодження з чиновниками. Попередній виконавець робіт з грубими порушеннями виконував роботи, розкрив цю будівлю, дах, що порушило всі договірні відносини. Зараз договір з компанією-підрядником розірвали, стверджують в мерії. Та вже шукають іншого виконавця робіт. Зараз управління капітального будівництва Одеської міської ради завершує вже третій раз визначення переможця на виконання цих будівельних робіт, яких передбачено відновлення перекриття, відновлення покрівлі та фасадної роботи. Тож, коли цей будинок вже отримає щонайменше дах, невідомо й досі. Головне, щоб до цього моменту старовинна пам'ятка архітектури вистояла. Вот этот вот весь кусок бетонный, на него если встать немножко, хоть совсем чуть-чуть пораскачиваться, оно все ходит ходуном. Если вот это проваливается, дальше проваливается арка. Наверху находится балетная школа. Діти займаються практично кожен день. Все через зруйнований колектор варті цього будинку. Ми на Жуковського, 47. Все почалося з невеликих провалів ще два роки тому, розповідають місцеві. Колектор, він вже розрушився, стінки колектора розрушились. І всі сточні води, каналізаційні води, вони уходять під фундамент. Фундамент – це несучі стіни, звісно, і вони роз'їжджаються. Роз'їжджаються і, відповідно, свод арки потріскався і є загроза обрушення. Що саме відбувається з фундаментом будинку, можна побачити ось в цьому підвальному приміщенні. Колектор прямо за цією стіною. Бачите, от як тут йде сирість? Піднімається вверх, в санузлі, в принципі, п'ятно, я думаю, що більше, ніж видно. Оно розчищається понемногу. Тобто колодці, які там повинні тримати, собственно говоря, каналізацію, вони просто в смятку розрушені. Обслуговує цей будинок ЖКС Портофранківський. Ну як обслуговує? За словами місцевих, вони все роблять власним коштом. А коли дійсно потрібна допомога комунальників, вони просто зникають. В ЖК ходити безполезно, тобто постійно міняються майстри участка. Як тільки ми знаходимо майстра участка, який вроді як за щось відповідає,
он внезапно куда-то испаряется, появляется исполняющий обязанности. Последнего, которого мы нашли, я с ним созванивался вот буквально на выходных. Суть разговора. Зовут Дмитрий, мастер участка. Дмитрий, вы знаете, что здесь проваливается? Да, мы знаем. Давно знаете, 2 года знаем. Что вы сделали? Мы ищем трактор. Ну а поки і піску вистачить, вирішили комунальники та засипали варті величезну яму, розповідає одеситка. Вот здесь огромная дыра, яма. Но это опять же таки ненадолго. Пойдет сегодня дождь, сливные воды, все это размоют и забьют опять же канализационную трубу, которая относится к водоканалу. Поспілкувалися ми із представником балетної школи. Загрозу будівлі тут визнають неохоче. Все ж таки це комунальне підприємство. Але кажуть, до місцевого ЖКСу теж зверталися. Ми дзвонили, я вже не пам'ятаю, коли це саме. Ну, було десь більше року назад таке було, що, щоб вони як-то робили, сказали, що там прийдуть, подивляться. Хоча здання постійно тріскається, коли проходять по Преображенській трамваї, здання взагалі дребіжить. Чи збираються коли-небудь ремонтувати цей колектор, йдемо дізнаватися до місцевої дільниці ЖКСу. Здравствуйте, Первый городской телеканал. Мы хотели бы с руководством пообщаться. Нету никого, просто нету. А старший мастер? Нету никого, нету. Все на когда будут? Вот так вот мы общаемся с нашим ЖЭКом. Но коммунальные платежи мы должны платить обязательно. І вовремя, тому що пеня. Ну а про гостинність головного офісу ми вже знаємо. Сьогодні це найзакритіше комунальне підприємство. В ЖКС на Льва Толстого на прийом попасть невозможно. Просто невозможно. А якщо кому-то і вдається, от Родіоновій наше вдалося, ну, к ней относятся як, знаєте, городской сумасшедшей. Тетя, що ти хочеш? Ремонт, каналізацію? Да нет. Скільки ще протримається ця арка, невідомо. Але сподіваємося, що на неї все ж таки звернуть увагу, поки не стало надто пізно.